Якщо ви любите смачне, соковите м'ясо, яке своїм ароматом просто захоплює та відносить у інший вимір, то ви увімкнули правильне відео. Бо сьогодні ми з вами розглянемо грилі бренду RZTK, які знаються на м'ясі. Це G850H та G2000H. Мене звати Каріна, це канал Розетка Побутова техніка. Підписуйтесь, у нас цікаво. Це компактні та прості у використанні електрогрилі, за допомогою яких можна хоч щодня готувати смачні страви з м'яса, риби й овочів. Пропоную розібратись, що в них спільного та чим вони відрізняються. Грилі мають нагрівальні елементи у формі пластин, які стискають продукти зверху та знизу. Це забезпечує швидке та рівномірне приготування. Також грилі можна використовувати у відкритому положенні, як дві окремі поверхні для смаження. Вони розкриваються на 180 градусів, тож ви отримуєте вдвічі більше поверхні для готування. Поверхні з антипригарним покриттям, завдяки їм страва не пригорає і легко знімається. Якщо у вас висока їжа, наприклад, булочки для бургерів, то висоту поверхень можна регулювати, а завдяки теплоізольованій ручці кришка легко і безпечно підіймається. Що ж відрізняє ці грилі? Як ви вже помітили, G2000H більший за розмірами, тож на ньому можна приготувати більше страв за один раз. Він має термостат із плавним регулюванням температури, тож ви можете вибрати оптимальний режим для приготування будь-якого продукту. Температура регулюється в діапазоні від 175 до 215 градусів. Також у дорожчій моделі передбачений спеціальний канал і піддон, куди стікає жир. На жаль, в дешевій моделі такого немає. Звісно ж, ці грилі відрізняються потужністю – 850 та 2000 Вт відповідно, що прямо впливає на швидкість приготування. Але найголовніше – жоден з грилів не займає багато місця на кухні. Воно легко миється та прекрасно доповнює сучасний інтер'єр. Якщо вас зацікавили ці грилі, то посилання на них я залишу під відео. А від вас чекаю лайки та коментарі. Усіх цілую і до зустрічі! Муа!